На Прикарпатті побільшає дільничих бакалаврам Львівського державного університету внутрішніх справ, що в Івано-Франківську сьогодні вручили дипломи про вищу освіту. На площі перед пам'ятником Іванові Франкові вишукувались 130 курсантів, яким присвоєно військове звання лейтенанти. Серед них чимало захисників у порядку у спідницях. Після урочистого посвячення юні міліціянтки залюбки діляться амбітними планами щодо майбутньої роботи. Я хочу обороняти наше місто, захищати людей і щоб все в нас було добре. Щоб захищати порядок в країні, охороняти спокій громадян. Це таке, можна сказати, покликання душі і серця. Неабиякі надії покладають на своїх випускниць і їх батьки. Ми б хотіли, щоб і в державі змінилося, бо все починається зверху, з низів і до верхів. Нам треба все міняти. Дуже гарна, дуже актуальна на сьогоднішній день. Не знаю, що би хотіла. Напевне, щоб вони нас захищали, оберігали і допомагали, не тільки тиснули на нас. А от головний міліціянт Прикарпаття Олег Сало вже подбав про майбутнє працевлаштування випускників і обіцяє прийняти на роботу 40 юних правоохоронців. Хочеться, щоб вони молоді, зразу взято взялися за роботу, показували новий імідж працівника міліції, працювали на імідж і забезпечували свободу і права громадян. Відзначили на урочистостях і кращих випускників лейтенантів. Вони, окрім гарантованої роботи, отримали від обласного УМВС цінні подарунки. Іван Нечук, Сергій Попович, новини 402.